Так, всім бажаю здоров'я, дивіться. Ось техніка орків. Від нас, від хлопців. І за кого? Правильно. За перше місце, за нашу столицю, за Київ. Ось. Все покидали, повтікали від наших козаків. Так, ми ще вам привіт передати Збройним силам РФ. Дякуємо за озброєння, воно нам дуже потрібно. Нам можна з ножом йти на ворога, так що дякую. Чаще приходять. Ось знімає, показує вам все. Вони п'ють алкогольні напої, подивіться, тут Рева банка лежить. Там дві банки навіть. Да. Банка Рева, банка Кофе. Я думаю, ми техніку заберемо, вона нам пригодиться. Відремонтуємо, будемо бити. Пане генерале, за вашим наказом. Аджата БТР-ЗД. ЗУшечкой. Все будет Украина.